На календарі 8 червня, понеділок. Сонце зійшло о 4 годині 57 хвилин, захід – о 20 годині 44 хвилини. Тривалість дня – 15 годин 46 хвилин. Місяць у рибах. Йде 21-ша місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Олександр, Георгій, Олена, Макар. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними прикметами, якщо цього дня багато комарів, остання декада літнього місяця буде теплою, але варто очікувати опадів. Якщо жаби голосно квакають, це прикмета того, що варто чекати дощів найближчим часом. А зараз якою буде погода 8 червня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області увесь день утримається ясна погода, без опадів. Вітер північно-східний – 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 765 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 27%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 16 до 21 градуси вище нуля, а в день температура підвищиться до 22-28 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 22-29 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 33 градуси тепла була зафіксована у 1981 році, а мінімальна 7,5 градусів тепла у 1958 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 8 червня? Овни – сприятливий день для духовного прозріння, подолання сумнівів, перемоги над недругами. У прояві почуттів слід проявити тверезість, навіть деяку обачність, що убезпечить від можливих неприємностей. Вечір цього дня запам'ятається зустрічю зі старим другом або приємною звісткою. Тельці, ні в якому разі не займайтеся сьогодні ворожінням або чаклунством. Це може залучити дуже небезпечні і злі сили, вірогідні неприємності або фінансові втрати. Будьте дуже уважні. Близнюки, посилюється аура, життєвий потенціал, особиста чарівність. Цей день присвятіть спілкуванню, зустрічам або творчим пошукам. Треба зосередитися на головному і не відволікатися на дрібниці. Ви з усім впоратись, навіть якщо доведеться викластися наповну. Раки. Події цього дня можуть стати підтвердженням незрозумілого неспокою і передчуття небезпеки. Неприємності можуть торкнутися взаємин з оточуючими та матеріальною стороною життя. Будьте уважні, не допускайте непоправимих помилок. Леви. Сприятливий день, спілкування з друзями, зустрічі з цікавими людьми і любовні відносини успішні та принесуть задоволення. Заняття творчістю можуть призвести до внутрішніх відкриттів або вказати на додаткове джерело заробітку. Бажано відправитися в гості або прийняти гостей у себе. Діви. Небезпечний день. Постарайтеся уникати необережних висловлювань та зловживання алкоголем. Вірогідні неприємні звістки, які застануть вас зненацька. Якщо не втратите рішучості в діях, не підете на поводу марнославства і гордині, то зможете впоратися з проблемами. Терези. День сприятливий для вирішення проблем в особистому житті. Не забувайте, що перш ніж прийняти якесь рішення, необхідно добре зважити всі «за» та «проти». Можливо, що ввечері ви зумієте, незважаючи ні на які випробування і перешкоди, створити в сім'ї гармонійну обстановку. Скорпіони. День необхідно присвятити родині та дітям. В результаті спілкування з дітьми ви зрозумієте свої помилки та прорахунки. Не виключено, що саме зараз почнеться період, пов'язаний з умінням правильно спрямовувати свої життєві сили. Стрільці. Посилюється аура, життєвий потенціал та особиста чарівність. Переконливість у своїй правоті та в доводах можуть привести до успіху в будь-якій справі. Закріпіться на досягнутих позиціях. Козероги. День може бути повний різного роду несподіванок. Ваша активність, відповідальність та ентузіазм можуть створити сприятливі умови для зміцнення матеріального добробуту. Головне – не упустити свій шанс. Водолії. Сьогодні багатьом чоловікам-водоліям випаде можливість довести своїй обраниці, що він благородної душі людина, яскравий та відданий партнер. Цей день дозволить відчути бадьорість духу та всю радість життя. Риби.
Цей день може продовжити сприятливі тенденції попереднього дня в професійній сфері, дозволить багатьом рибам опинитися зі своїми пропозиціями на більш високій сходинці службової драбини. Але це не позбавить вас від вирішення поточних проблем. Бажано розібратися в дрібних негараздах, не відкладаючи їх на потім. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого!